Мандри Гулівера, уривки, частина перша. Подорож до Ліліпутії, розділ перший. Автор оповідає про себе та про свою родину, про те, що спонукало його до мандрів. Його корабель розбивається, і він уплав бореться за своє життя. Дістається ціле берега в країні Ліліпутів. Його беруть у полон і привозять до столиці. На початку твору подано стислу розповідь про життя Леміоля Гулівера до того часу, як він потрапив у Ліліпутію. Герой був третім з п'яти синів господаря невеличкого маєтка в Нотінгемширі. Зважаючи на нестатки своєї родини, юнак обрав професію хірурга, яка могла його прогодувати. Після кількох років навчання Гулівер став корабельним лікарем. Тепер він не лише міг утримувати дружину та дітей, а й дістав можливість побачити світ. Голівер залюбки знайомився з природою та звичаями різних країн, вивчав іноземні мови. 4 травня 1699 року він знову вирушив у подорож, однак під час плавання сталася аварія, унаслідок якої екіпаж корабля загинув, а сам Голівер дивом урятувався. Виснажений тривалою боротьбою з морською стихією, він вибрався на невідомий берег і миттю заснув. Спав я щонайменше дев'ять годин, бо коли прокинувся, був уже білий день. Я хотів підвестись, але не спромігся і ворухнутись. Я лежав на спині, а мої руки та ноги були міцно з обох боків прив'язані до чогось на землі, так само, як і моє довге цупке волосся. Відчував я і тоненькі шворки на всьому тілі від пах до стеган. Я міг дивитися лише вгору. Сонце починало вже припікати, і світло його сліпило мене. Навкруги чути було якийсь гомін, але виявити його причину я не міг, бо лежачи в такій позі, бачив тільки небо. Незабаром щось живе заворушилося на моїй лівій нозі і, поволі, посуваючись уперед, опинилося в мене на грудях а потім підійшло майже під саме підборіддя. Спустивши очі, я взрів чоловічка, дюймів 6 на зріст, із луком та стрілою в руках і сагайдаком за плечима. Слідом за ним сунули, здавалось, мені принаймні ще сорок таких самих чоловічків. Вражений украй, я так голосно скрикнув, що всі вони з переляку кинулися в розтіч». І як я довідався згодом, дехто навіть забився, зіскакуючи з мене на землю. А втім, вони скоро повернулися, і один з них, наважившись стати так, аби бачити все моє обличчя, на ознаку здивування підніс угору руки і верескливо, але цілком виразно, згукнув: Гекіна де гул». Ці слова багато разів повторені, іншими були тоді для мене незрозумілі. Тим часом, як легко може уявити собі читач, я лежав у дуже незручній позі. По довгих спробах мені пощастило нарешті розірвати шворки і витягти із землі кілки, до яких було прив'язано мою ліву руку. Бо піднісши її до свого обличчя, я зрозумів, як вони зв'язували мене. Водночас, шарпанувши головою, що завдала мені невимовного болю, я трішки звільнив своє волосся зліва і міг уже повернути дюмів на два шию. Але чоловічки втекли раніше, ніж я встиг упіймати їх. Потім своїми пронизливими голосами вони здійняли галас. А коли він ущух, один з них голосно сказав: Толго, фонак! І в ту ж таки мить я відчув, як у мою ліву руку вігналися близько сотні стріл, вколовши її, наче голки. Крім того, вони вистрелили в повітря, як ми в Європі стріляємо з гармат, і багато стріл впали мені на тіло, хоч я і не відчував їх. А деякі влучили саме обличчя, яке я відразу прикрив лівою рукою. Від цієї зливи стріл я аж заревів з болю і знову почав робити спроби звільнитися. Чоловічки тоді випустили ще більше стріл, а деякі намагалися списами колоти мене в боки. На щастя, на мені була куртка з буйволючої шкіри, якої вони не могли прошторкнути. Я збагнув, що найрозсудливіше буде лежати поки що тихо, а вночі за допомогою вільної лівої руки визволитися зовсім. Мені здавалося, що коли всі тубільці такого ж розміру, то я подужаю і численнішу армію. Але доля судила інакше. Помітивши, що я не рухаюся, чоловічки перестали стріляти. Гамір, який долітав до мого слуха, свідчив, що кількість їх збільшувалася, а ярдів чотири від мене саме проти мого правого вуха чути було стукіт, що тривав уже цілу годину. Повернувши шию, наскільки дозволяли кілки та шворки, я помітив. Поміст фута на півтора заввишки з двома чи трьома сходами, що вільно вміщав чотирьох тубільців, звідти один із них, певно, якась поважна особа, виголошував до мене довгу промову, з якої я не второпав ані складу. Слід правда згадати, що розпочинаючи її, він тричі крикнув Лангро, де гул сан ці слова, так само, як і наведені вище, повторено і пояснено мені згодом. Одразу ж по тому до мене підійшли щось із п'ятдесят тубільців, розрізали нитки, якими було прив'язано мою голову з ліва, і тим далі мені змогу повернути її праворуч і бачити промовця та всі його рухи. На вигляд, це був чоловік середнього віку, нібито вищий на зріст за тих трьох, що супроводжували його. Один з останніх трішки довший за мій середній палець, тримав йому шлейф. А двоє інших підтримували його з боків. Він промовляв, як справжній митець, і в його фразах я вчував і загрози, і обіцянки, і співчуття, і люб'язність. Я відповів небагатьма словами. Не маючи ні крихтки в роті, вже кілька годин перед тим, як покинути корабель, і майже помираючи з голоду, я так піддався вимогам природи, що не міг утриматись і не виявити нетерплячки. Мабуть, усупереч суворим правилам чемності, кілька разів поклавши пальця на губи на знак того, що хочу їсти. Гурго, так звуть вони великого лорда, як я довідався згодом, зрозумів мене дуже добре. Він зійшов з помосту, звелів притулити до мене багато драбин, і ними до мого рота полізли сотні тубільців з кошиками їстівного, що його звелів зготувати та прислати мені король, що й дістав перші відомості про мене. Я розсмакував, що то м'ясо різних тварин, але не міг розібрати яких саме. Там були і стегна, і лопатки, і полядвиці порубані, як баранина, і дуже добре приготовані, тільки менші за жайворонкове крило. Я ковтав їх по два, а то й по три разом, заїдаючи трьома буханцями хліба, кожен з мушкетну кулю завбільшки. Чоловічки підносили мені їжу так швидко, як могли, і тисячою способів виявляли своє здивування з мого апетиту та зросту. Потім я подав знак, що хочу пити. Бачивши, як я їм, вони зрозуміли, що малою кількістю питва мене не задовольнити і, будучи найвигадливішим народом у світі, дуже спритно підкотили до моєї руки одну з найбільших своїх бочок і вибили в ній дно. Я вихилив її одним духом, бо там містилося менше півпінти легкого вина, яке скидалося на бургонське, але було набагато смачніше. Випивши так само і другу бочку, я на мигах показав, що хочу ще, але вина в них більше не було. Побачивши ці дива, чоловічки з радощів почали стріляти з луків і витанцьовуючи на моїх грудях, раз у раз повторювали, як і спершу гекіна, де гул. Вони знаком запропонували мені скинути вниз обидві бочки, попередивши спершу тих, що стояли внизу голосними криками Борач, ні вола!». А коли побачили, в повітрі обидві посудини пролунав загальний вигук Гекіна Дегул. Признаюся, відчуваючи на своєму тілі тих чоловічків, мені не раз кортіло схопити в жменю 40 чи 50 з них, щоб перші навернутися під руку і кинути на землю. Пам'ятаючи, однак, чого я зазнав, воно, ймовірно, було не найгіршим з того, що вони могли мені зробити, і дано мною обіцянку так тлумачив я свою принижену поведінку. Я тієї ж миті відмовився від свого наміру. До того ж, я вважав себе зв'язаним вдячністю до людей, які поводилися зі мною з такою гостинністю, і так щедро частували мене. У думках своїх я не міг не дивуватися зі сміливості цих маленьких істот, що наважувалася підніматися і походжати по моєму тілу, коли одна з моїх рух була вільна і не тремтіла перед постаттю такого гігантського створіння, яким я мусив їм здаватися. Людціті видатні математики і підтримувані та заохочувані своїм імператором, відомим покровителем наук, досягли особливих успіхів у механіці. У цього монарха багато машин на колесах, аби перевозити дерева та інші великі вантажі. Він часто будує величезні військові кораблі, деякі до 9 футів завдовжки у місцевості, де росте будівельне дерево, звідки його цими машинами перевозять яртів за 300-400 до моря. 500 інженерів і теслярів, як тільки було ухвалено приставити мене в столицю, зараз же заходилися будувати щонайбільшу машину, яку будь-коли бачили в цій країні. То була дерев'яна платформа, дюймів на три від землі та футів сім завдовжки і чотири завширшки, покладена на 22 колеса. Всю цю роботу виконали протягом чотирьох годин, по моєму прибуттю на острів, і поява машини саме і викликала гомін, який я чув, прокинувшись. Її поставили поруч зі мною, але найбільші труднощі були в тім, щоб підняти мене і покласти на платформу. Для цього вони поставили 80 стовпів в один фут заввишки і гачками з канатом, що був не товщий за нашу мотузку. Зачепили за мотузки, які робітники обв'язали круг моєї шиї, рух, ніг і тулуба. 900 найдужчих робітників тягли мотузки, просунуті в гачки, почеплені до стовпів. І за три години я лежав уже на платформі, щільно прив'язаний до неї. Про все це мені розповіли згодом, бо під час усієї тієї операції я спав глибоким сном, у який поринув від підсипаного до мого питва снодійного зілля. 1500 найбільших імператорських коней, кожен 4,5 дюйми з заввишки перевозили мене до столиці, до якої, як я казав, було півмілі. Години через чотири від початку нашого переїзду мене розбудив один дуже кумедний випадок. Коли платформа спинилася на хвилину, бо треба було полагодити щось, двоє чи троє молодих тубільців зацікавились, який я маю вигляд, коли сплю. Вони здерлися на машину і обережно наблизилися до мого обличчя. Один з них гвардійський офіцер, засунув мені досить далеко в ліву ніздрю вістря своєї піки, яке залоскотала мене, неначе соломинка. Я чхнув і прокинувся. Вони ж непомітно зникли, але про причину мого раптового проникнення я довідався тільки через три тижні. До вечора ми їхали, і на ніч спинилися. Обабіч платформи стало по 500 гвардійців, половина зі смолоскипами, а решта з луками та стрілами на поготові. щоб стріляти. Щойно я поворухнуся. На світанку ми поїхали далі, і до полудня були вже за 200 ярдів від столиці. Тут нас зустрів імператор із царедворцями, але міністри, боячись за життя його величності, відрадили його наражатися на небезпеку і забиратися на моє тіло. На площі, де зупинився екіпаж, стояв старовинний храм, що його вважали за найбільший у цілому королівстві. Кілька років тому, осквернений жахливим убивством, він втратив для цього релігійного народу своє значення, і його почали використовувати як звичайний будинок, виніше звідти все начиння та церковні оздоби. Цю будівлю і призначено було мені на оселю. Крізь головні північні двері, що мали чотири фути заввишки і два завширшки. Я вільно міг пролізти всередину храму. Обабіч дверей, дюмів на шість від землі, було по невеликому вікну. Крізь ліве вікно двірські ковалі просунули 91 лацюжок на зразок тих, що на годинниках європейських дам, і майже такі ж завдовжки. І прикріпили їх тридцятьма шістьма замками до моєї лівої ноги. Через дорогу футів за 20 від храму стояла не менше як п'ятифутова башта. Сам я не бачив, але чув від інших, що імператор з багатьма вельможами зійшов на башту, і звідти дивився на мене.